Українська столиця святкує день народження. Києву виповнилося 1537 років. Традиційно відбулися святкові заходи. Уранці кияни та гості міста пробігли марафон під каштанами. Хто став переможцем і якою була головна мета змагань? Богдан Вербицький розповість. Ви з якого общества, ребят? Трудові резерви. А хто Динамо біжить? Всі бігуть. Дорослі діти, студенти та викладачі кияни і гості міста. У традиційному наданні Києва вже 27-му пробігу під каштанами візьмуть участь більше як 10 тисяч учасників. Головна мета заходу – благодійність. Ми збираємо гроші для тих, кому вони потрібні. І от останні 18 років ми допомагаємо Центру дитячої кардіології і кардіохірургії. Для участі в благодійному забігу кожен охоче мав зробити благодійний внесок. 200 гривень. Однак перед початком змагань марафон малюків завдовжки 10 метрів. Ми участвували в першому забігу і виграли. Це перший марафон маленької Вероніки. Тато дівчинки зізнається, перемога в забігу – заслуга батьків. Просто мама у нас вже напівмарафони пробігла за своє життя. Я думаю, що це просто вже сімейна якась традиція. На генетичному рівні передаю. Бігли марафони люди з інвалідністю. У них своя першість. Дмитро – справжня легенда марафону мужніх. Чоловік долає дистанції в 42 кілометри. 30 таких марафонів я вже пробіжав. І 10 полумарафонів по 21 кілометру. А починав, пам'ятаю, приїжджав, ще 30-м прибігав з перших сам. Постійні тренування, постійне. І бажання. Якщо є бажання, тоді можна всього достичь. Чоловік зізнається, найскладніше тренування – це дорога на змагання. Ми їдемо на електричці, там, де взагалі нічого не обладнано, не зроблено. Чисто це так, з допомогою людей, на ентузіазмі. Участь у благодійному забігу беруть цілими колективами. Приміром, команда університету Шевченка. Це викладачі, студенти, співробітники, діти, діти викладачів і вся наша команда. Це благодійний такий забіг, тому ми підтримуємо загалом всю ідею цього пробігу. Узяв участь у марафоні київський міський голова Віталій Кличко. На футболці у мера номер один. Однак Кличко зізнається, стати першим у забігу для нього не обов'язково. Сьогодні я приєднуюсь символічно, дистанцію всю пробігу, але показати, що найсильніше, я вже всім довів, мені нема чому ще більш доводити. Хай молоді хлопці та дівчата показують, що вони найсильніші, а я їх буду підтримувати. П'ятикілометрову відстань першим здолав Володимир. Результат приголомшує. 15-15. Головне не змагатися, а задоволення. Я дуже задоволений. Мої друзі біжать, зараз партнери поряд, я трішки швидше, вони доганяють, але дуже задоволений, що це благодійний пробіг. Загалом організаторам вдалося зібрати понад 2 мільйони гривень. Богдан Вербицький, Максим Чеблін, подробиці телеканалу «Інтер».